Аварія, яка забрала життя, чи влітку на Виноградівщині сталося ДТП, у якій померла жінка. Зараз правоохоронці перекваліфікували справу як навмисне вбивство. Як з'ясували поліцейські, 35-річний мешканець міста Виноградів, рухаючись вулицею Космонавтів у районному центрі, на ґрунті неприязних відносин умисно здійснив наїзд автомобілем на свою 34-річну рідну сестру. Поряд з жінкою тоді на вулиці перебувало ще четверо місцевих жителів, співмешканець потерпілої, а також сусіди. Усі виноградівці внаслідок зіткнення з машиною отримали тілесні ушкодження середньої та легкої ступені важкості, а жінка від отриманих травм померла в реанімаційному відділенні лікарні. Наразі чоловікові повідомлено про підозру у вчиненні кримінального проступку за статтею 115 Кримінального кодексу України, оскільки доведено, що наїзд на жінку він скоїв саме умисно. Йому було обрано судом міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Станом на сьогодні слідство у справі триває, а чоловік вніс заставу і перебуває за місцем свого проживання.